Діджиталізація дісталася українських сховищ з документами. Державні архіви в регіонах нині активно оцифровують свої фонди. Серед причин, які спонукали розпочати цей процес, загроза знищення окупантами цінних архівів. Чи всю інформацію планують перевести в цифрову форму, яку насамперед, та скільки на це все потрібно часу, дізнавалася Жанна Дучак. Це сховище Державного архіву Івано-Франківщини. Тут зберігається близько мільйона різних документів. Від церковних метричних книг до друкованих часописів. Найдавніший документ – ось ця рукописна книга-молитовник. На ній є і дата – 1431 рік. Це у нас найдавніше сховище. Тут зберігаються документи австрійського та польського часу. У цьому залі в нас зберігаються документи часів німецької окупації, а також радянських часів. Тобто тут є карточки вивезених людей остербайтерів, тобто на примусові роботи до Німеччини. Поруч ряди полиці з документами засуджених радянською владою за діяльність УНУПА. Це понад 13 тисяч особових справ. Це є кримінальна справа Донецького В'ячеслава. Це тут зберігаються всі його допити за участь в антирадянській діяльності. Для істориків це буде просто скарб у написанні книг, статтів про діяльність української повстанської армії, а також організації українських націоналістів. Та цей скарб цілком можуть знищити російські окупанти, побоюються працівники архіву. Нещодавній випадок із музеєм Шухевича на Львівщині, в який влучив ворожий дрон, цьому яскраве підтвердження. От архівісти і вирішили діяти на випередження. З лютого вони активно переводять документи в електронний формат. Ми в нашому архіві створюємо страховий фонд. Архів збирає, зберігає дуже велику кількість документів і періодики, яка є просто в одному вигляді, тобто одна газета на цілу область і дуже рідкісна, колекційна. На Івано-Франківщині нинішній рік оголошений роком 110-ї річниці Легіону українських січових стрільців, кажуть фахівці архівної справи. Тож першому роботу взяли друковану періодику тих часів. Що пишуть в газетах за 19-й рік? Земельні справи. В принципі, писали про те, що пишуть зараз. Земля, війна і гроші. Процес оцифрування доволі клопіткий, пояснюють архіваріуси. Спочатку всі документи зі сховища потрапляють в золоті руки архіву. Так неформально вони називають між собою працівників відділу реставрації. Перед нами газета «Покотський вісник» 19-го року. Ми готуємо її до сканування. Для цього нам потрібно її розшити. Ми її розкриваємо посередині і розпорюємо нитки. Далі за справу беруться фахівці, які, власне, роблять з архівного документа високоякісну цифрову копію. Його цифрування ми здійснимо за допомогою безконтактного сканера. Чому? Тому що він дає можливість зробити якісний, швидкий скан. І другий момент – це не пошкоджує сторінки в самій періодиці. Після того, як ми зробили копію цієї справи, ми її зберігаємо на жорстких дисках. Зберігається вона в сейфі. І в разі того, якби десь навіть війна зайшла на нашу область, і ця газета чи документ був би втрачений, ми можемо його відновити десь приблизно в тому ж самому вигляді. Всі оцифровані документи архівісти викладають на свій сайт. Кажуть, подивитись їх може кожен охочий безкоштовно. І оцифровані папери цікавлять дедалі більше людей. Якщо раніше на веб-сторінку за місяць заходило до 300 відвідувачів, то зараз їх вже кілька тисяч. Вісник державних законів і розпоряджень 1919 року. От він вже тут у нас на сайті. І цю інформацію користувач може собі завантажити. Це є надзвичайно важлива справа. Навіть в мирний час папери вони зберігаються також не вічно. Паралельно з періодикою оцифровують нині і папери, що мають історичну цінність. Вони на сайті в розділі «Особливо цінні е-документи». Першою там з'явилася особова справа Степана Бандери – в'язня Станіславської в'язниці. Справа заведена 21 грудня 1928 року. Тобто за цією справою Степан Бандера був засуджений вперше. І тут у листуванні пише, що він проводив антипольську агітацію.
У справі збережений відбиток пальця Степана Андрійовича Бандери. Ми бачимо, як він виглядає. Архіваріуси до кінця року планують оцифрувати та викласти в загальний доступ не менше 200 таких особливо цінних документів, а також всю періодику з 1861 до 1944 року. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».